Вітаю всіх слухачів. Це програма «Крим Реалії», спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Олена Бадюк. 18 травня в Україні відзначають 82-гі роковини депортації кримсько-татарського народу з території Криму. Офіційною підставою для цього стала таємна постанова радянської влади, в якій кримським татарам висували претензії у начебто масовій зраді та масовій співпраці з гітлерівськими військами за часів окупації Криму під час Другої світової війни. Чи збираються досі свідчення очевидців депортації та їхніх родин? Чи важливо, щоб країни світу офіційно визнавали депортацію геноцидом? І що спільного у тодішній політиці радянської влади і сьогоднішній політиці щодо кримських татар з боку російської окупаційної влади? Про все це сьогодні у нашій програмі. В ефірі тема дня. Отже, 18 травня 44-го року розпочалася спецоперація радянського режиму зі звільнення Кримського півострова від корінного населення. Як зазначає Український інститут національної пам'яті, особовий склад НКВС, залучений до цього, відзначався жорстокістю і насильством. Найчастіше кримським татарам не пояснювали, що відбувається, куди саме їх везуть, а на збори давали не більше 15 хвилин. Таким чином, вони залишили власні домівки не готовими до довгої та виснажливої дороги, не кажучи вже про облаштування на чужині. Близько 200 тисяч дорослих і дітей за 3 дні були завантажені у вагони та депортовані. І вже 20 травня 44-го року у Москву відзвітували про так зване очищення Криму від кримських татар. У середньому вбивчий шлях тривав 2-3 тижні. Дорогою в тісноті, без їжі, води та медичної допомоги від голоду та хвороб загинуло до 8 тисяч людей. В Україні депортація 1944 року визнана актом геноциду. Також це офіційно підтримали парламенти Латвії, Литви, Канади, Польщі, Естонії, Чехії та Нідерландів. Крім того, засудив депортацію кримсько-татарського народу і парламент Люксембургу. Водночас прокуратура Автономної Республіки Крим та міста Севастополя у ході кримінального провадження надала юридичну оцінку діям радянської влади. Під час розслідування встановили факт вчинення геноциду, злочину проти людяності, який не має строків давності, та встановили осіб, причетних до його вчинення. Окрім вищого керівництва Радянського Союзу, прокуратурою Криму повідомлено про підозри і керівникам нижчої ланки від наркомів до начальників 7 оперативних секторів, які брали безпосередню участь у депортації кримсько-татарського народу. За даними прокуратури, депортація призвела до загибелі понад 50 тисяч осіб лише впродовж перших 2 років виселення, що становило понад 25% від загальної чисельності кримсько-татарського народу. Непрямі демографічні втрати склали 80% усього народу. Втім, з часом розслідування зупинили. Прокуратура тоді пояснила, справу складно передати до суду через нестачу документів з інших країн, де розселяли депортованих, і через те, що основні фігуранти справи вже померли. Тож повноцінний судовий процес не мав би перспектив. І також я зазначу, що підконтрольна Росії влада Криму називає 18 травня Днем пам'яті жертв депортації народів Криму, маючи на увазі кримських татар, греків, болгар, вірмен, італійців і німців, які тоді проживали на Кримському півострові. Втім, кримсько-татарські історики не погоджуються з таким узагальненням і таким трактуванням. Докладніше про це будемо говорити далі з гостями, які до нас будуть сьогодні долучатися. І перший гість – Ескандер Барієв, голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру і член Меджлісу кримсько-татарського народу. Пане Ескандере, вітаємо вас. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. І я вже так розказала про різні аспекти цієї дати і взагалі цього процесу. Скажіть, будь ласка, от станом на сьогодні, чи збираються досі свідчення щодо депортації? Як взагалі ви ставитеся до того, що досудове розслідування зупинене? Чи вважаєте ви, що у цьому питанні вже є крапка і що вона справедлива?
Ні, в першу чергу я вважаю, що немає крапки, і треба продовжувати цю роботу. І я хочу нагадати про те, що якраз таки визнання депортації геноцидом почалося ще з 2005 року, з 10 грудня, коли на 4-й сесії Курултаю кримськотатарського народу було прийнята постанова Курултаю про те, що 18-20 травня 1944 року і наступне десятиліття кримські татари знаходились в містах вигнання, і це треба визнати актом геноциду. Ну і крім того, дійсно тут, коли ми говоримо про всі ці процеси, то тут і в положенні Меджлісу кримськотатарського народу чітко є подолання наслідків депортації, наслідків геноциду кримськотатарського народу. Тому, що стосується визнання депортації геноцидом, тут ми можемо зв'язати два основних напрямка. Ви якраз про це говорили. Перший напрямок – це коли визнання відбувається представницькими органами той чи іншої країни, і дійсно я вже не буду повторюватися, завдяки той активної роботи, яку ми проводили, вже 9 країн разом з Україною визнали депортацію геноцидом, а окупацію 2014 року Криму продовженням геноцидної політики. І чому ми на це звертаємо увагу? Тому що якраз таки з боку експертів Кримськотатарського ресурсного центру була розроблена юридична кваліфікація, що депортація 1944 року і продовження усіх цих процесів, починаючи з нової окупації 2014 року, це незавершений процес, і тут на це треба звертати увагу для того, щоб дійсно країни і міжнародна спільнота відреагувала на все це. Далі хочу звернути увагу на юридичне визнання. Тут дуже важливо, тому що, і я хочу нагадати, що завдяки активній такої роботі Героїв України і народного депутата декількох скликань Григорія Омельченка і Союзу офіцерів України було ініційовано відкриття кримінальної справи. Кстати, кримінальна справа відкривалася не так просто в Україні. Ці процеси ще почалися з 2009 року, і тільки 9 грудня 2015 року була відкрита кримінальна справа. Ну і ми, як Кримськотатарський ресурсний центр, в 2016 році дуже активно допомагали прокуратурі Автономної Республіки Крим для того, щоб свідки і жертви тої страшної трагедії могли надати свої показання слідчому суді. І ми дійсно з Криму привозили, і з Генічеського району привозили людей до слідчого судді, і всі ці матеріали є, вони зафіксовані, тобто в процесуальному плані вони мають силу досі. Ну, ви якраз ці цифри, які ви надавали, це результати демографічної експертизи, яку проводила прокуратура Автономної Республіки Крим, а там інші експертизи проводились. Дійсно, для того, щоб більш ефективно було розслідування і були результати, дійсно дуже важливо, щоб був фінансовий ресурс. Я маю на увазі про те, що дійсно треба збирати інформацію не тільки на території України з архівів СБУ, а в тому числі і з архівів інших країн. І ми в тому числі збирали інформацію, надавали додатково, коли ми намагалися продемонструвати масовість смертей людей в містах вже депортації. І дійсно на території Узбекистану досі і інших територій, куди були депортовані, в тому числі і в Сибірі, на Уралі, є окреме кладовище, де запоховані кримські татари. І якраз таки в перші роки депортації. І крім того, коли ми говоримо про депортацію як злочин, як геноцид, тут мова йде ще і про
наступні 45 років після депортації. Тобто, коли ми говоримо про спецпоселення до 1956 року, коли ми говоримо про заборону взагалі такої етнічної групи або такого народу, як кримські татари, в переліку народів СРСР, коли ми говоримо про заборону кримськотатарської мови, освіти на кримськотатарській мові і можливість повернення на батьківщину. Крім того, ми говоримо і про те, що якщо розслідувати, треба і піднімати питання вторинної депортації, коли намагалися повертатися до батьківщини, і в 60-х, 70-х роках багато кримських татар підверглись вторинній депортації. Ну і от якраз таки, коли ми говоримо вже про завершення цього процесу, дійсно тут говорять про те, що відповідно до КПК України питання в тому, що ті, кому видали підозру, це Берія і Сталін, вони вже померли, їх немає, і тому можна закрити кримінальну справу. Але для нас і наші адвокати, які працюють в цьому напрямі, у них є чітка своя позиція, і є чітка логістика, як можна довести це питання до кінця. Чому? Тому що коли є судове рішення, це дуже важливе. І судове рішення, навпаки, навіть коли ми говоримо про деякі країни, для того, щоб вони визнали депортацію геноцидом кримськотатарського народу, вони все ж таки звертаються до нас і говорять, а є судове рішення. Наприклад, коли ми говоримо про таку країну, як Франція. І от тут нам дуже важливо для того, щоб далі продовжувати визнання депортації геноцидом і окупації 2014 року Криму продовженням геноцидної політики щодо кримських татар. Тут дуже важливо, щоб у нас все ж таки в Україні, в нашій країні було судове рішення про те, що депортація кримськотатарського народу є геноцидом. Пане Ескандере, у нас, на жаль, не так багато часу. Я вас попрошу коротко прокоментувати. Тобто, на вашу думку, яку ви щойно озвучили, є такі інструменти, так, які дозволять ухвалити таке судове рішення і довести цей процес до кінця. Це перше. А по-друге, наразі ви також продовжуєте збирати свідчення, і наскільки окупація Криму, якби, зараз цьому заважає? Скажімо, щодо збору свідчень, от ці 256 свідчень, які відбулися, були надані слідчому суді, цього достатньо. І про це говорять і адвокати, і представники прокуратури. І вони мають процесуальну силу. Що стосується наступних дій, то дійсно тут можуть бути додаткові експертизи, додаткові збори інформації, до архівних документів та інше. Але коли ми говоримо про завершення цього процесу, от якраз наші юристи-адвокати, вони чітко говорять про те, що достатньо сьогодні матеріалу для того, щоб було судове рішення про визнання депортації геноцидом. І тому зараз ми намагаємося співпрацювати з прокуратурою Автономної Республіки Крим для того, щоб довести цю справу до кінця. Дуже вам дякую за вашу позицію, дякую за вашу роботу. Ескандер Барієв, голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру і член Меджлісу кримсько-татарського народу, був з нами на зв'язку. Ви слухаєте Радіо Крим Реалії. Кримчани мають право знати. А ми продовжуємо говорити про те, що 18 травня в Україні відзначатимуть 82-гі роковини депортації кримсько-татарського народу, про те, що в Україні це визнано актом геноциду, і наскільки важливо те, що і інші країни світу це визнають, деякі ще ні, і над цим працюють українські правозахисники і дипломати. І зараз будемо обговорювати також інші аспекти з нашим наступним гостем. До нас долучається Алім Алієв, заступник генерального директора Українського інституту, журналіст, правозахисник і засновник літературного конкурсу «Кримський інжир». Аліме, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю, доброго дня. Також я знаю, що у вас є і особиста історія, яка пов'язана з вашою родиною, так, і що це не оминуло, на жаль, вашу родину також. Якщо можна, то коротенько про це розкажіть. Очевидно, історія
депутації своєї родини, із своєї бабусі Ніяр, своїх інших родичів я чув і знаю з дитинства. Бо практично кожна кримськотатарська родина має таку історію, на жаль. Та і моя бабуся Ніар була депортована з села Буюк-Харалець. Це зараз це колонізаційна назва, це Червоний Мак Бахчисарайського району. І вона була депортована до Узбекистану в Зінгату, це голодний степ. Фактично протягом цього всього періоду. Та вони їхали майже 3 тижні. Їх поселили в бараки, в які раніше жили в'язні. І потім всіх кримстар поселили туди і створили фактично такі умови комендатури, де щодня кримські татари мали ходити і відмічатись. Люди помирали від тифу, помирали від інших хвороб і помирали від голоду, бо умови були абсолютно нелюдськими, в яких жили кримські татари. Тому ми називаємо цей геноцид сюргунльок кримстар, саме так він звучить. І саме таке слово я чув від своєї бабусі, від інших родичів і їхніх близьких друзів з дитинства. Ви багато зараз спілкуєтеся з представниками різних країн, з делегаціями міжнародними. Наскільки взагалі світ обізнаний як з темою геноциду і депортації кримськотатарського народу? І так само важливо не забувати, що і в Криму зараз російська окупаційна влада чинить подібні дії, які пов'язані з переслідуваннями, утисками і різноманітними репресіями. Як сприймають це у світі? Геноцид призвів до того, що кримські татари втратили не лише половину свого народу, але ще й, на жаль, втратили частину своєї культури, частину своєї ідентичності, реліквії. І зараз ми бачимо, що з окупацією відбувається приблизно те ж саме, коли забороняють фактично навіть вшановувати жертв депортації і говорити про свою історію, і історія Росії, історію Криму і кримських татар Росія фальсифікує. Тому на міжнародному рівні ми говоримо очевидно про права людини, але не лише про права людини. Ми говоримо про Крим та кримських татар з точки зору важливості півострова не лише для України, а для європейського континенту або для демократичних країн. Також говоримо про те, що кримські татари, як корінний народ України, він політично обрав Україну, очевидно, і сьогодні проти нього скоюються чисельні репресії. Але ми також говоримо про персональні людські історії. Це важливо говорити, бо коли статистику лише суху називаються, це дуже сприймається відсторонено. Але коли ми говоримо про людські долі, надзвичайні вчинки звичайних людей в окупації, мені здається, це дуже сильно торкає людей за кордоном. Аліме, і як ми знаємо, Верховна Рада цього року ухвалила звернення до урядів та парламентів іноземних держав і міжнародних організацій щодо вшанування пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу і консолідації зусиль для реагування та порушення прав і свобод людини Росією зараз нині на окупованих територіях України. Наскільки це складна робота доносити ось ці меседжі, про які ви вже сказали сьогодні, і переконувати в тому, що ця робота не втрачає термінів давності насправді, що все одно потрібно пам'ятати, що наскільки жорсткі злочини вчиняла радянська влада тоді і російська влада сьогодні. Тут точно важливо розуміти, що ми звертаємось як українська держава, як кримські татари до міжнародної спільноти не просто для того, щоб щось визнати, а це важливий трек повернення справедливості, відновлення справедливості. І це важливий трек щодо і міжнародного права, бо геноцид, який не був засуджений іншими країнами,
він призводить потім до подібних геноцидів, до подібних трагедій. І нам важливо, щоб і дії радянського режиму було по відношенню до кримських татар, по відношенню до українців, до інших народів були очевидно засуджені. Та і сьогодні ми говоримо про те, що Росія продовжує цю імперську політику як Російської імперії, потім Радянського Союзу, і сьогодні свою імперію щодо кримських татар. Та тому це важливий меседж для всієї міжнародної спільноти. Та й ми говоримо на політичному рівні, наскільки необхідно сьогодні визнати депортацію як геноцид кримськотатарського народу, та і працювати з політиками пам'яті в своїх країнах також. Дякую вам. Дякую, що знайшли час до нас долучитися. Алім Алієв, заступник генерального директора Українського інституту і засновник літературного конкурсу «Кримський інжир», був з нами на зв'язку. І це все на сьогодні. В студії для вас працювала Олена Бадюк. Підписуйтеся на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про наші нові відео. Але якщо ви перебуваєте в Росії або на окупованих територіях, будьте обережні з лайками та репостами нашого контенту, оскільки уряд Росії визнав Крим Реалії небажаною організацією. Залишайтеся з нами. Кримчани мають право знати.